Прем'єра. Добрий день. Якщо ви збираєтесь стати моїм папіком, то мене це не цікавить. Я твій батько. Несподіваний тато. Хто? Батько Яни. Я можу це довести. Він донор і не більше. Ага. Зробить все, щоб бути ідеальним. Хто в мене зірка вечірки? Я! Та боротьба за дочку стане справжньою війною. Він злочинець. У тебе параноя, мамо. Дайте спокій мені і моїй дочці. Я хочу судитися за право опіки над нею. Тінь минулого. У суботу рівно о 17:00. Найкраще кіно на каналі Україна.